У вас є таке відчуття, що сучасна розважальна індустрія, як і багато що в світі, повернула в якусь не ту сторону, і здається, це ще не кінець. І вона готова змінювати свою цю сторону як флюгер з тою швидкістю, з якою змінюються тренди в Тіктоку. Ну майже. Якщо є, це відео для вас. Що хотів сказати автор, а що вийшло де-факто? Комусь процес творчості здається якимось загадковим і навіть унікальним. Мовляв, це створення чогось нового, хоча, може, об'єктивно і не завжди унікального. Чогось, що несе в собі цінність, але ж ступінь цінності і взагалі її наявність чи відсутність визначають завжди люди. Тому деяке мистецтво ми називаємо геніальним, а інше божевільним. Потім минає 100-200 років, чи навіть набагато менше, і ми змінюємо думку, і божевільне тепер ще й трохи, чи зовсім не трохи, абсолютно геніальне. Ну або просто приходить визнання. Класичний приклад — Вінсент Ван Гог отримав визнання лише після смерті. Так само не дуже популярним, багатим і відомим був за своє життя і Вермеер. Зате за кілька століть після його смерті все змінилося. Музику Баха теж не дуже розуміли його сучасники, і цей список можна продовжувати. Але це відео про відеоігри, медіа та літературу. Тож, що таке смерть автора з обкладинки? Так називалося есе Ролана Барта. У ньому філософ пропонував новий погляд на літературну критику, а саме на роль автора художніх творів, яка в його інтерпретації зводилась до ролі звичайного посередника між твором, а саме текстом, і читачем. Автор, як людина зі своїм минулим, поглядами на світ, історичними реаліями, у цій концепції не важливий. Важливий лише його текст, який теж насправді не зовсім його, бо хтось колись це вже писав. У такий спосіб він відокремлює автора і його твір. Це про погляд на те, як треба аналізувати твори, а саме окремо від особистості того, хто їх пише. Натомість важлива інтерпретація, те, що зміг винести з цього твору для себе сам читач. Фактично кожний бачить у тексті щось своє. Звичайно, можна погоджуватись чи не погоджуватись з таким поглядом на трактування текстів. Звісно, читачі ніколи по-справжньому не дізнаються, як це жити, наприклад, у 18 столітті. Не всі оцінять масштаби проблем у творах минулого і проведуть паралелі з майбутнім. Та й не всім це потрібно. Тож так, часто люди читають заради самого тексту, без глибокого контексту, занурення в епоху, просто для розваги. Водночас у нас є розкіш, плеяда творців, контекст життя яких ми чудово розуміємо, бо живемо в одну епоху з ними як-не-як. Тому в нас є можливість розуміти та аналізувати, як цей самий контекст впливає на їхню творчість. Якщо контекст, звичайно, не рветься, якщо ви розумієте, про що я. Ми навіть можемо відділяти творчість від автора. Та чи варто це робити? Усі ж розуміють, що на сучасну творчість дуже сильно впливає політика, соціум, бажання капіталізувати своє мистецтво, соціальні тренди, ідеологія, врешті-решт. Так, політика визначає наше життя, буквально. Особливо в наш час, коли інфопривід когось шокує чи дивує максимум 3 дні, бо там уже наступний на горизонті. Дійсно, у художньому письмі втрачається суб'єктивність того, хто пише. Насправді ми не знаємо, хто справжній голос автора, герой чи антигерой, хто йому ближче. Ми ніколи не дізнаємося, що насправді думав автор, навіть якщо він сам писав, що так думає. І це не тільки про літературу. Можливо, тому блогерство таке популярне. Людям подобається щось більше пов'язане з реальним світом, із всіма його рисами, хорошими і поганими. Така іронія. У віртуальному світі люди шукають реальний. Тільки проблема в тому, що віртуальний світ не такий самий, як реальність. Іншими словами, дуже важко знайти в лапках пояснення людини в її творчості. Бо те, наскільки автор вкладає саме себе в свою творчість, дуже варіюється. Впевнений, когось із вас колись давно в школі запитували по 5 раз питання на типу, що автор, назва твору, хотів цим твором сказати. Такі собі ігри на інтуїцію в середній школі. А чому би ні? Це вибір між тим, що думаєш насправді, тим, що теоретично хотів сказати автор, але це не точно, і тим, що хоче почути вчителька або вчитель. Оцей останній фактор був вирішальним, але сьогодні у нас є унікальна можливість реально запитати в автора, письменника, сценариста, режисера, а що ж він все-таки хотів сказати своїм твором. Хоча, якщо автора доводиться часто це питати, значить щось у нього чи у нас, як читачів, глядачів, реципієнтів, не виходить. Але зараз не про це. Та чи змінює щось ця можливість дізнатись те, яким все-таки був основний задум письменника, іншими словами, що було в голові автора, коли він працював над своїм твором?
way! Нині, якщо ретроспективно згадувати те, що говорили про свої популярні роботи їхні творці, інколи можна дійти висновку, що вони самі не зовсім знають, що хочуть показати цими самими творами. Але, звісно, у такому ніхто не зізнається, тому нам залишається тільки терпляче приймати чи не приймати нові частинки лору. Приклад. Джоан Роулінг, яка не раз і не два спричиняла в західному світі справжні скандали. Притому вони до певного часу з деякими винятками майже не стосувалися її творів. Це взагалі мене не дивує, оскільки якщо б найбільш популярні і, здавалося, всіма обожнювані творці жили б зараз, дуже висока ймовірність, що їх би закенселили. Тільки за останні років 5 бачив у соцмережах 3 великі спроби закенселити Толкіна посмертно за патріархальні погляди, які були розповсюджені в той час. Ну а скандали Роулінг здебільшого стосуються її неполіткоректних висловлювань. Мене, наприклад, найбільше вразили 2. Перший, коли вона підставила під сумність коректність використання слова менструатор. Для тих, хто не знає, що це за звір такий, вам пощастило, але зараз ваш світ зміниться. Це слово відповідає сучасній більш лівій адженді, заміняє слово жінка. Це буквально людина, яка менструює. Взагалі не вірю, що це кажу. Так, я попередив, що ваш світ зміниться. Другий, уже менший скандал через її книгу, в якій вбивця перевдягається в жінку. Звичайно, це назвали трансфобією. Ну а як ще? I don't want to wear a fucking dress. Ось така вона свобода творчості, безжально. І подібного було, і є підозра, що ще буде, реально багато. Але цікаво те, що це все не впливає на її основну франшизу. От Hogwarts Legacy не просто окупився, Hogwarts Legacy 2 уже в розробці, як і нова екранізація Гаррі Поттера в формі серіалу. Тобто, незважаючи на весь негатив, неприйняття і засудження її поглядів, цей всесвіт так само популярний і прибутковий. Як же вона змінювала свій лор Гаррі Поттера? В інтерв'ю у різних додаткових матеріалах письменниця деталізувала предісторію персонажів, розповіла, що було після епілогу, потім навіть вийшла дуже суперечлива п'єса «Гаррі Поттер і прокляте дитя». І це було чудово, бо фандому явно не вистачало того, що є, але цього б прикладу не було, якби не було деяких питань. Уже ближче до наших днів, так би мовити, Роулінг критикували за недостатнє і дуже стереотипне різноманіття у Гаррі Поттері. Наприклад, стереотипні імена та одяг героїв. Через те, що остання книга вийшла в 2007 році, і з огляду на деякі дуже еджі, тобто різкі, як зараз кажуть, опінії авторки, в цьому немає нічого несподіваного. Але політика різноманіття наздогнала письменницю, хоча вона щосили намагалась від неї втекти. Так я говорю про чорну Герміону. Якщо не знаєте, у п'єсі її грала темношкіра актриса. Загалом мені байдуже, хто там як виглядав, якої був орієнтації і особливо чому. Однак я не люблю такого наглого, такого безсовісного замилювання очей ще й такій великій аудиторії. А саме твердження про те, що ніяких вказівок на расу в книгах не було, а читачі самі собі все придумали. Що сказати, добре, що це все придумали тільки читачі, а не глядачі, а то це був би наймасовіший випадок масового психозу в світі, еге ж? Чому у самої Роулінг на її малюнках головні герої білі так само залишилося загадкою? То напевно просто фан-арт такий. Насправді просто не розумію, чому не можна було нормально пояснити, що, наприклад, це така інтерпретація. Навіщо цей газлайтинг? Навіщо називати всіх, хто ставить питання, расистами? Різноманіття не вписала в оригінальні книги сама Роулінг, а усі інші. Тепер у новій екранізації вже новий персонаж буде темношкірим. Це, до речі, уже пояснювали без маніпулювання. Прогрес, так би мовити. Так, усі персонажі ГП поступово змінять зовнішність. Особливо я чекаю на азійського Волдеморта. Жартую. Взагалі, десь тут мені необхідно згадати про те, що таке редкон. А до чого тут овочі? Ти вже зовсім з глузду з'їхав, ми тут взагалі про мистецтво. От завжди тобі треба влізти. Це не овоч, це прийом у художніх творах, коли вже встановлені факти, події якось змінюють. Доповнюють, коригують, ігнорують і навіть суперечать ним. У наступних творах самі ж автори. Притому в такому разі нова інформація вважається правдивою, актуальною, а стара, власне, є вже застарілою. Тобто фактично це така лазівка для автора, щоб не переписувати минулі частини. Тож так, автори мають право змінювати свої твори уже після їхньої публікації, як вони хочуть. Це їхнє право, художній прийом і непоганий спосіб закрити сюжетні діри. Але ж це не означає, що всі глядачі, читачі мають із цим погоджуватись. Та чи можна вважати всі зміни, доповнення, які пропонуються авторами після публікації твору, цим самим редконом, особливо якщо вони ні до чого не ведуть. Звісно, явище з переписування і дописування канону
зовсім не нове. От Біблію, наприклад, писали десятки людей, частина яких нам невідомі, тобто анонімні. А це не просто література, це буквально фундамент християнства і не тільки. Усі, ну добре, не всі, багато різних нововведень, зміну сценарії чи в художніх творах можна пояснити існуванням контрактів із тими компаніями, студіями, які власне і отримують права на використання того чи іншого всесвіту, на створення ігор, екранізацій тощо. Але в будь-якому разі впевнений, що не у всіх випадках в автора в лапках немає вибору. Щодо контрактів, цікавий приклад це Відьмак Сапковського. Він продав права CD Projekt'ам за приблизно $10 000. О, курва! Чомусь відмовився від роялті, від виплат за використання його ж персонажів історій. Певно, треба було, щоб йому хтось пояснив щось про відеоігри і роялті, і щоб продавати права на все зразу якось дуже імпульсивно. Ну невже він аж настільки не вірив в успішність відеогри по Відьмаку? Хоча для цього були причини. Попередні проекти по серії таки не були успішні. На цей час серія ігор Відьмак має більше 75 мільйонів проданих копій, що мега успішно. Потім, правда, Сапковський намагався судитися і вимагав мільйони роялті, а в 2019 році він таки щось отримав. Проджекти підписали з ним нову угоду. Це позитивно вплинуло на його ставлення до відеоігор, і він вже так сильно їх не обсирає. Обсирає трохи менше, хоча ми з вами вже точно знаємо, що це не від щирого серця, а тому що це і його гроші. Взагалі Сапковський вважає геймерів тупими, це читається між рядків у його висловлюваннях. Але себе він тупим не вважає, хоча геймерам якби подобаються його творіння, і геймери власне і є причиною його статків. От з Нетфліксом він уже не робив таких помилок і навіть підтримував екранізацію, ну бо був там консультантом, але напевно щось пішло не так. І він просто сказав, що його ніхто не слухав під час створення серіалу і на зйомках. Та чи хотів він бути почутим? Риторичне запитання. А міг просто, як завжди, обісрати екранізацію. Багато хто його підтримав би у цьому. До речі, цей письменник взагалі не переживає за якісь там адаптації своїх творінь. У нього канон один – це його книги і все. Говорячи про нетфліксівський Відьмак, він навіть прямо підтвердив, що майже все може відрізнятись, і це окей. This is fine. І взагалі Сапковський вважає візуальну інтерпретацію його творінь дивною. Очевидно, його бачення світу Відьмака відрізняється від будь-чого, що було створено за мотивами його ж книг. Ну і в одному з інтерв'ю він буквально сказав: «Мої книги – це не Біблія». Так що всі наші дискусії, суперечки про канон і не канон в іграх діда взагалі не хвилюють, бо для нього це просто джерело доходу, а ось книжки – інша річ. Так оперувати каноном у такому разі важко, бо це значить, що взагалі всі ігри не канон. Ну, зате частково в нас є відповідь на питання, чому новий Відьмак – жінка! І що взагалі відбувається. Якщо самому автору все одно на канон, то глядачі і гравці мають право на свої інтерпретації і канони. Тож, трохи подушню за лор. Почнемо з того, що в оригінальному книжному каноні не існує жінок, відьмаків, відьмачок, називайте як хочете. Єдина згадка була з телесеріалу, ні не нетфліксівського, а старого 2002 року, який майже всі вважають паршивою адаптацією, і сам Сапковський називає його огидним. Дивно, правда, навіщо він взагалі тоді дав права на екранізацію. Та все просто гроші. Ну так, однак до суті. Жінок-відьмачок не існувало до Цірі. Ні в книгах, ні у відеоіграх, вона буде першою. А от чому, питання значно цікавіше. У новому відеоігровому лорі відьмачок намагалися створити, як і відьмаків, за допомогою випробування травами. Просто дівчата не виживали і значно швидше вмирали. І коли нарешті вперше це вийшло з хлопчиком, якось усі змирились, що тільки вони можуть пережити випробування. І звісно, справа тут в банальній логіці. Чоловіки витриваліші, стають кращими воїнами загалом, тому тільки їх і будуть використовувати. Навіть якщо врешті-решт з'явиться відьмачка, вона буде в цілому слабша, і спроби пройти це випробування зрештою призведуть до ще більшої кількості летальних випадків серед претенденток. Але Цірі не просто звичайна дівчина. Її тренували відьмаки. Вона змогла пережити перші трави, а точніше гриби, які є підготовчим етапом перед випробуванням травами. Вона, врешті-решт, дитя старшої крові, в якомусь сенсі як Геракл, Персей чи Ахілес із грецької міфології, тобто не зовсім смертні люди, а щось більше, напівбоги.
Класичний випадок обраного героя чи героїні, що для відеогри якраз є ідеальним варіантом протагоніста, принаймні для розробників і сценаристів. Тому вся ця історія з істерією саме щодо Цірі, яка, нагадую, була одною з найважливіших персонажок оригінальних книг, дуже дивна. Типу, було б стрьомніше, якби взяли нового відьмака, який тільки пройшов випробування, бо і тих, хто хоче стати відьмаком, і відьмацької роботи для них в цьому часі у всесвіті відьмака практично не лишилось. Це кінець ери монстрів і магії. Ціріла ж на противагу завжди тяжіла до того, щоб стати відьмачкою, щоб оминути свою долю, пророцтво, яке її переслідує. Але навіть якщо таких передумов у Цірі не було б, наприклад, книжкових, це не так вже й важливо, бо багато гравців полюбили Цірі саме у відеоігровому всесвіті, сприймали їхню хімію батько-донька з Геральтом як належне. І звісно, татова донька продовжить справу батька, що теж логічно. А що там уже буде в самій грі, подивимось. Контроверсійна думка. У наш час, мабуть, як ніколи до цього, автор – це ми. І так, фольклор, народна творчість існувала завжди, але то дещо інше явище. Зараз скажу саме про тих, на кого продукт розрахований, оскільки популярне мистецтво, багато його жанрів і форм орієнтується на більшість і комерційний успіх. Твори мають відповідати смакам широкої аудиторії і вимогам сучасного світу. Але є нюанси. Наприклад, на створення фільму йде більше ніж півроку, якщо це не творіння якогось штучного інтелекту, звісно. А за ці півроку суспільні настрої, тренди можуть змінитись і часто міняються, тому і орієнтуватися на них не варто. Те саме можна казати і про написання книг. Але про ці абсолютно очевидні речі забувають деякі сучасні автори, сценаристи, інвестори. Або вони все-таки не хочуть створювати щось, що потенційно може стати класикою, хто зна. Чи, простими словами, хочуть швиденько заробити бабла на хайповій темі і помиляються, бо теми в нас одна хайповіше іншої зараз, і хайп, навіть якщо дуже сильно захочеш, не наздоженеш, якщо йдеться про великий багатомільйонний проект, типу відеогри. Натомість треба не використовувати вже, так би мовити, готовий хайп, а створювати новий. Це з одного боку. З іншого боку, та сама орієнтація на всіх заради комерційного успіху. Догодити всім – це і так нелегке завдання, бо суспільство не однорідне. Різний вік, стать, освіта, життєвий шлях, пріоритети, цінності. Але тепер у нас є додаткові проблеми через справжню навалу контенту, який всюди і на будь-який смак і вік. Є стримінгові сервіси, TikTok, Instagram, Telegram, YouTube, Facebook, Discord, Twitch, усе що завгодно. Кожен може знайти щось, що сподобається саме йому, щось, що алгоритми порекомендують саме для нього. Можна не виходити зі своєї інформаційно-контентної бульбашки, бо вона закриває необхідні потреби. У такий спосіб суспільство ще більше фрагментується і навіть радикалізується. Ну і очікування у багатьох теж доволі високі. Сучасного споживача середнього віку вже нічим не здивуєш. Майже. У наш час люди однакового віку і статі, що живуть в одній державі, в одному місці і працюють на одній роботі, можуть мати абсолютно різні хобі, способи, як провести свій вільний час, різний так званий культурний фон чи простір. У вільний час хтось подивиться футбол, хтось пограє в Elden Ring, хтось взагалі в лінійку. Є з чого вибрати, і це чудово. Чи був аж такий вибір, наприклад, у наших батьків? Думаю, ні. В Україні таке розділення відбувається не тільки через прогрес людства в розважальній сфері, на жаль. До цього підключаються зовсім інші причини, а саме вплив повномасштабної війни. Це, до речі, водночас є і нашим об'єднувальним фактором, як народу, якби парадоксально це не звучало, але це інша тема. Тож у всіх людей різні реальності, і здається, з часом ці реальності стають тільки більш різними. Через такі особливості сучасної розважальної індустрії у тій же відеоігровій індустрії є злети і падіння напряму пов'язані зі слідуванням чи неслідуванням хайповим темам із соцмереж. Так, під час піка лівої адженди, як гриби після дощу, почали виростати проекти типу Dustborn. Гра-пародія. Могла бути, якби не була справжньою грою. Про що вона? Про крайніх лівих сквотерів, бомжів, які борються проти мізогінії, расизму, сексизму, бодішеймінгу тощо. Але виконано це так тупо і так жахливо. Ну уявіть собі, одна з механік гри спровокувати на мікроагресію білих консервативних людей, щоб потім прочитати їм лекцію про толерантність. Загалом же оглядачі кажуть, що за головну персонажку та її групу грати неприємно, бо вони постійно маніпулюють, крадуть, брешуть, порушують закони тощо. І все це виправдовують тим, що вони меншина, а тому їм можна. Успішним прикладом можна назвати дилогію Південного парку, яка буквально висміює всі сучасні тренди політики та суспільства, переважно США. І якщо останні сезони саме серіалу слабкі та кволі, то ігри, палка істина і розбитий, але
але цілий – це просто шедеври. Проходив двічі обидві і ржав як кінь з кожного другого жарту. Рекомендую. Тут теж, до речі, як і в Dustborn, є механіка мікроагресії і битви за толерантність, але просто порівняйте їх. Fella you're with, the black kid, dresses like a writer. Does he know anything? You are racist. All right, everybody, listen up. I'm about to use a microaggression, but it's only for the use of training this young person in the ways of the social justice warrior. Thank you. Microaggression about to happen. Thank you. My friend Brian looks like a chick. Microaggression. Hit him. Oh! Not bad, kid. Not bad at all. Not only is the word chick derogatory to females, but also criticizing a male for looking feminine is a microaggression towards a person of transgender. Деякі речі довго чекали свого часу, щоб стати популярними, отримати визнання. А от цикл «Пісня льоду і полум'я» чекає свого часу, щоб бути все-таки нарешті дописаним. Пам'ятаю, як наприкінці 90-х, на початку нульових, мені рекламував ці книги знайомий, буквально кажучи: «Ти не розумієш, усі головні герої там постійно вмирають, ще там є карлик, який усіх уділує інтелектом. Хоч би його автор не грохнув, такий харизматичний та оригінальний персонаж». Та чи допише колись Мартін? Я думаю, що ні. Не після фіналу Гри престолів, але буду радий помилятися. Ну а якщо раптом все-таки відбудеться диво, його фінал має бути плюс-мінус як у серіалі, незважаючи на всі відмінності між серією і серіалом. Тобто всі сюжетні лінії закінчуються, ну ви знаєте як. Хоча завжди можна використати прийом Сапковського і сказати, що серіали – це просто фанфіки. Загалом він уже щось таке і сказав. Ніл Дракман, також відомий як «Не звертайте уваги, все таки мало бути в Last of Us». Нагадую тим, хто не знає, але загально прийнято вважається, що перша частина Last of Us є відеоігровим шедевром. З цим конкретно я не згодний, але окей. Історія гри вибудовується на створенні близького зв'язку між дорослим чоловіком і дівчиною-підлітком. Він втратив доньку, вона батьків, і їхня спільна вимушена подорож заповняє порожнечу від втрати. Елі стає донькою Джоела, а він її батьком. В кінці Джоел обирає врятувати її, але знищити шанс людства на порятунок від зомбі-вірусу. І поки не вийшла друга частина, всі вважали цю історію офігенною, емоційною, логічною, такою, що ставить більше питань, аніж дає відповідей, щоб гравець відчув тягар морального вибору, який відомий як етична проблема вагонетки. Є різні варіанти задачі, але вони всі зводяться до «тобі потрібно вибрати, хто помре» і обґрунтувати свій вибір. Декілька або багато незнайомців чи одна людина. Складності додає те, що в грі ця одна людина близька Джоелу. Однак, після виходу другої частини Дракман, який є головним геймдизайнером студії розробника, зазначив, що вибір Джоела був поганим і крапка. Взагалі, оцей редкон із вибором Джоела залишає гру без буквально однієї з найважливіших фішок оригіналу. Зникають питання гравця до твору, поплюжиться мотивація головного героя. Чи правильно він вчинив, врятувавши одне життя, промінявши його на ефемерний порятунок людства, чи ні? Оця невизначеність і драматичність, яку вона викликала, була дуже важливою складовою гри. І отут хтось може мені закинути, що гра все одно шедевральна, крута і взагалі це не головне. Але ні. Візьмемо, наприклад, серію Mass Effect, яка почала виходити раніше і мала декілька подібних сюжетних питань до гравця. Там можна було вирішувати, як вчинити і відчути які-не-які наслідки свого вибору. Наприклад, у третій частині була сюжетна арка, де Шепарда ставлять перед вибором – врятувати підрозділ солдатів чи геніального офіцера, який до того ж сам наполягає по рації на необхідності врятувати солдатів. Насправді там була купа подібних виборів про генофахи Кроганів, геноцид Рахні, чи варто давати свободу штучному колективному інтелекту гетів тощо. Тому для мене останній з нас і так як оригінальний твір у плані сюжету слабкий і програє справжнім рольовим сюжетно-орієнтованим іграм. Дракман же його добив, стверджуючи, що Джоел 100% був поганцем, а терористи Fireflies були праві. Тобто зараз людина, яка буде грати вперше чи перепроходити гру, бо серйозно, грі 12 років усі вже знають спойлери, буде розуміти, що вона грає за негідника. Так просто своє творіння ще треба вміти. І заради чого? Сюжет другої
другої частини не оплював лише лінивий. Спірних і однозначно поганих рішень у його структурі просто море, і продажі це підтверджують. Першу частину купили 17 мільйонів раз, другу 10. Якщо порівнювати з іншими відеоігровими франшизами за умови збереження якості, навпаки, кожна наступна частина продається краще, ніж попередня. Як у того ж Mass Effect, грубо кажучи, 2, 5 і 7 мільйонів копій відповідно. До речі, хочете дізнатись, чому насправді Дракмана наче підмінили і замість гарних ігор у нього виходить те, що почало виходити. Все просто, це ніколи не був сам Дракман. У нього завжди були старші колеги, які стримували його бажання творити діч, фільтрували його ідеї, і саме під час розробки другої частини Останніх із нас, крайнього з них вигнали зі студії. Чи він сам пішов, вигорів, ніхто не зізнається. На користь цієї версії каже сам Дракман, який писав про аналогічну ситуацію. А саме про те, що він хотів вбити в сюжеті другого Uncharted одну з ключових персонажок Єлену для драми, а його зупинив колега. Пізніше його інші колишні колеги скажуть, що всі невдалі ідеї, які він хотів втілити за роки своєї діяльності і які зупиняли адекватні люди, були в другій частині. Жорстоке вбивство персонажів, тема помсти, а не емпатії, дивна мотивація персонажів, намагання розізлити чи розчарувати гравця, тобто грати з його емоціями, а не давати поживу для роздумів тощо. Ну і звичайно, надзвичайний вплив радикального фемінізму і ЛГБТ+, представники якого є найближчим колом спілкування Дракмана, такі як Аніта Саркісян, чию діяльність так любить Дракман, який сам визнав, що це його захоплення вплинуло на ігри Naughty Dog. І це не все. Радкон був настільки потужний, що дорелізні трейлери, вже видалені, показували, що Джоел буде в грі там, де його вже не мало бути, бо він помер на самому початку. Тобто пряма маніпуляція. Таке враження, що Дракман просто ненавидить не фанатів своїх ігор, а те, що він робив під керівництвом інших людей. Він ненавидить усіх, хто різав його ідеї, редагував їх, щоб вони більше подобались гравцям. Може, навіть він вважає себе генієм, якого всі стримували. А зараз він на свободі і відривається наповну. Але проблема в тому, що без тих ігор в тому контексті, в якому вони були до цього своєрідного редкона, ніхто б ніколи Дракману нічого не довірив. І він би не отримав ту свободу в своїй діяльності, якою він зараз користується. І це, напевно, теж його бісить, хоча б підсвідомо. Ремарка. Вважаю, що його наступна гра продасться гірше, ніж будь-який нещодавній ексклюзив на PlayStation. Причин цьому багато, але основна попередня гра розчарувала велику кількість старих фанатів. Те саме сталося з адаптацією серіалу. І як тільки вбили Джоела, було збільшення інтересу до адаптації, потім інтерес глядачів суттєво зменшився. Ще Дракман жартував про те, що вони вирішили розкрити тему релігії в наступній грі, і хейтерів стане тільки більше. Щось мені здається, що Дракман засить, так би мовити, розкрити тему будь-якої релігії, окрім християнства. Безпечно, але лицемірно. Зважаючи на це все, вважаю Дракмана еталонним прикладом мертвого автора, в переносному значенні, звісно. Бо, як виявилось, усі його твори були не його, а колективу людей, які з грубого шматка руди добували благородні метали, і з них робили металеві абажури. Ти знову їх дракониш! От навіщо цих французькі слова? Нічого, дід тебе врятує. Пояснюю, це коротше така шляпка-ковпак для лампи, от як на картинці. Типу метафора, що світло красиво світить через шляпку, яку зробив не Дракман, Хукман. Все, я все виправив. Щоб ти без мене робив? Давай наступну тему. Дехто з вас все ще питає, коли огляд Всесвіту Warhammer з погляду психології і психіатрії. Однак з кожною наступною новиною про правовласників цієї франшизи мені все менше хочеться навіть згадувати про Warhammer. Не те, щоб щось про нього розповідати чи аналізувати. І для цього є дві причини. Безжальний редкон канону, з цим ще можна було б змиритися, і політика Games Workshop, оце якраз повністю нівелює бажання щось робити. По редкону я не можу назвати себе експертом у лорі та всесвіті Warhammer, і не стежу за ним на цей момент. Тому опираюся в основному на розповіді патронів та англомовних блогерів, які ведуть тематичні канали. Їхня основна претензія по редкону, який був у всесвіті завжди, бо він гігантський і складний, що зараз це зайшло занадто далеко, принаймні в 40-тисячній серії. Із похмурого всесвіту космічного жаху і нескінченної війни створюють, принаймні намагаються, інклюзивний, приємний і легкий всесвіт. Чого ніколи не було, бо, наприклад, раса людей у цьому всесвіті завжди була нетолерантною і ксенофобською. Та навіть банальний сексизм був, і люди як фракція у 40-тисячнику не якісь герої. Ні, це жорстока тоталітарно-релігійна система, де життя будь-якої людини нічого не варте. Ним легко можна пожертвувати. І тут команда Games Workshop така видає: у нас мало
репрезентації жінок і додає у Кастодес жінок із приміткою, що вони були там завжди. У старому лорі буквально написано, що там служать виключно чоловіки останні 10 тисяч років. Так, я перевіряв, їх під час специфічного рекрутингу називають синами Тери, і під час служби братством. Про сестринство чи доньок ніхто не згадував жодного разу. І таких змін останні кілька років немало, але насправді мене це не дуже хвилює, як уже казав, глибокий лор і невеликі зміни не мій профіль. Єдине, що не подобається, це брехня в очі фанатам, що мовляв, а ми завжди хотіли, щоб у цій фракції з'явились жінки. Правда, просто обставини були такі. Типу, люди не тупі, усі розуміють, що ніхто нічого не хотів, а ви просто зараз намагаєтесь розширити аудиторію, залучити жінок і збільшити прибутки. Друга і основна причина мого небажання робити відео по всесвіту – політика Games Workshop щодо України та Росії. У цьому році, без пояснень причин, компанія Games Workshop розірвала контракт на видавництво книг цього всесвіту з видавництвом Мольфар, яке видавало ці книги в Україні. Новину можете бачити на екрані. Уже були готові переклади, тобто готові книги, які просто треба пустити в друк. Самі відеоігри Warhammer здебільшого не мають українського перекладу. І щодо інших відеоігр, я б сказав, вчіть англійську і не парьтесь. Однак, хто стикався з всесвітом Warhammer, знає, що це мовне пекло. Там багато вигаданих слів, термінів, заплутатись в яких дуже просто. Самого тексту дофіга, тому рівень англійської має бути високим. Тому переклад не розкіш, а необхідність. Ну й останній штрих. Останні нові високобюджетні відеоігри по 40-тисячній серії, 4, якщо точно, 2 вийшли, 2 в розробці, роблять росіяни, які намагаються видати себе за американців і кіпріотів. І якщо буду розказувати про цей всесвіт і глядач зацікавиться, то звісно почне шукати останні відеоігри, бо свіжіші мають кращу графіку як мінімум. Тобто опосередковано своїм гіпотетичним відео буду рекламувати росіян. Warhammer минулого та теперішній – це 2 великі різниці, і глобально, і локально для нас, українців. Висновки. Наостанок хочу нагадати, саме люди, які споживають контент, у якій би формі він не був, причина його існування. Якщо якась частина сюжету, певна подія чи характеристика якогось персонажа стала загальноприйнятною серед фанатів, частиною лору, і автор ніяк це не змінював зразу, значить це і є канон. Якщо пізніше автор змінив свою думку і все поміняв, аудиторія не повинна змінювати свою думку так само часто, як і автор. Це так не працює. Саме аудиторія робить частини історії, лору чи події важливими. Із чогось на перший погляд неважливого чи побічного завдяки реакції фанатів може вирости щось епохальне чи мемне. Наприклад, у серії стародавніх сувоїв є така глобальна і популярна серед фанатів подія, як прорив дракона. Космологічна подія переплетення паралельних світів, де події пішли за іншим сценарієм. У самій серії відеоігор цей момент згадують вкрай нечасто, тому дехто каже, що це неважливо і на це не можна списувати прорахунки сценарію, нелогічні моменти чи суперечності лору. Однак для гравця, наприклад мене, гра в ігри серії TES до і після того, як дізнався про прорив дракона, різний досвід. Щоразу стикаючись із руїнами, підземеллями двемерів або якимось загадковими чи важливими сюжетними моментами, в мене виникає питання, в якій саме реальності це відбувається, що кардинально змінює настрій і атмосферу. Повторюю, саме поняття та опис подій прориву дракона у стародавніх сувоях – це буквально невеличка подія на кілька абзаців тексту. Є навіть версія, що її придумали виключно для закриття помилок сценаристів Бетезди. Однак ця подія так захопила колективний розум деяких фанатів франшизи, що відкидати її, казати, що вона неважлива, просто нереально. Помилковим є твердження, що в наш час твір є повноцінним цілісним явищем. Як не дивно, сам твір – це лише частина його самого. Його інтерпретації та аналіз – ось що важливе. Бо постмодерні твори інтертекстуальні, наповнені посиланнями, алюзіями, наслідуванням інших більш ранніх продуктів творчості. Інколи твори створюють під впливом читачів, слухачів, глядачів, як із веб-манхвою або багатосерійними книгами, медіа чи відеоіграми тощо. І найголовніше, навколо нього всього формується атмосфера, як у нашої планети, яку створюють фанати і поціновувачі.
А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до IT. Доєднуйтеся. Канал вашої нібіріанської ящірки можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 2 варіанти на ваш смак: Patreon і BuyMeACoffee. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігор. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Особлива подяка: Янголи-охоронці, Володимир Іващенко, Грінго, Генерали, Тайрет CISO, Олександр Філоненко, Дмитро, Сергій Білов, Комбриги, Акмаль Бафоєв, Микола Швед, Олександр Спрат, VCR, Борис Ромбульт, Саша Слюсаренко, полковники, Форфан, Олександр, Антон Доценко, Артур Вульф БА, Броукен Паладін, Дарт Некід, Дмитро Шевченко, Дранк Кет, Ексвайлер, Гігілес, Айві, Локсеро, НГ Арістарх, Найхткрек, Тод Говарденко, Олександр Гончарук, Паразітікс, Пріма, Ukrainian Smuggler, Вася 96, Веттейт, Ксеноморф Принцес, Артем Тімченко, Богдан Старовойт, Дмитро Коліш, Дмитро Іванов, Кліщ, Іван Чижишин, Ігор Тоцький, Граніт, Консорт оф Кадара. Волонтери: Олексій Антоненко, Андрій Орел, Барра, Богдан Цюпрюк, Капустін, Клерк, Девіл Дарксайдер, Флешкілер, Фукват, Хантеріан, Джуліан Кутунов, Коломієць, Логанс, Медкузя, Менсон, Містер Кроу, Олексій Юшків, Рікі, Роман Литвиненко, Рокс Ейха, Сергій Нікітін, Сергій Хакон, Скавен, Владіслав Афонін, Юрій Демон 4, Андрій Ворон, Артем Гринько, Желеха, Лев Кропивницький, Олексій Цабій, Тимур Кім, Ярослав, Іванна Баглай. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.